Оператор 73-го морского центра специального призначения сил спецоперации Збройних сил України в рамках тренування з ЛІБІСС у складі абордажних груп відпрацьовують ведення ближнього бою СКІ-7 на кораблях військово-морських сил Збройних сил України. Абордажні групи морського центру відпрацьовують бій, що передбачає контакт з надзвичайно близьких дистанцій з противником, а також умови закладного простору та недостатнього освітлення. Абордажні дії – це вихід на борт, зачистка корабля, штурм корабля та взяття корабля під контроль. На кораблі є величезна кількість приміщень, кают та вузьких коридорів. Через це виникає ймовірність контакту з противником на надзвичайно близьких дистанціях. Кожен оператор в абордажній групі має усвідомлювати та розуміти роль, своє місце в групі. Група має бути злагодженою, так як на кораблі є величезна кількість приміщень, де може переховуватись противник. Кожен оператор-розвідник має бути впевненим своєму напарнику, знати, що його спина прикрита. Під час відпрацювання абордажних дій наше основне завдання – взяти корабель під контроль.